берегове містечко поблизу українського угорського кордону, тож не дивно, що заклади громадського харчування долучилися до тижня угорської кухні на Закарпатті. Богряч або бобгуляш, теж трохи остренькі супи з м'ясом, з овочами і з перцем. Богряч готується в нас з картошками, бобгуляш з домашніми кльосками і з фасолями. Теж оба супа трохи остра. У лоці печення. Натуральне свине м'ясо стушене з цибулями, з червоним з перцем посипане. Дуже хороший смак дає до нього. Або чілі по-будайськи теж. Телячі з м'ясом, з кукурудзою, з горішками, теж трохи остренька страва. Смачна, натуральна. Домашня така кухня. Бограч? Ну, може бути. Термальні джерела – родзинка туристичного Берегова. Добре. Люблю плавати, особливо без тата. Приїхали теж з лікувальною ціллю, то я не перший рік сюди приїжджаю і зрушення бачу щодо опоро-рухової наших органів. Дуже добре на сустави, на всі, на опорно-руховий апарат дуже добре допомагає, особливо людям старшим. Для сердечно-судинної системи дуже добре для нервових захворювань. Нам усім в організмі не вистачає, у більшості кремнію, він сприяє омолодженню організму. І, скажімо, в такому в дуеті з термальною водою він дає дуже гарний ефект. Особливо для зняття стресів, зняття нервової напруги, ну, настільки підняття загального тонусу. Джерела термальних вод – це є самий яскравий і чудотворчий магніт, який притягає туристів, незважаючи на всі проблеми і недоліки нашого економічного стану, в цій справі я бачу дуже велику перспективу і впаки буде будуватися ще один аквапарк у нашому місті. Чекаємо інвестора, щоб змог закінчити свою справу. Я дуже надіюся, що до кінця 2020 року ми зможемо ввести в експлуатацію та використовувати для доходів, і для привабливості нашого міста. Соляна кімната для тих, хто хоче оздоровитися, а у кого проблеми з верхніми дихальними шляхами, і підлікуватися. Сіль попередньо підготовлена, іонізується, розпилюється, і при вдиханні активуються обмінні процеси в організмі, підвищується імунітет, виводяться токсини, іде розжиження відкладень, які є у нас в дихальних шляхах, противовірусний, антибактеріальний ефект, імунозміцнюючий ефект. Берегівщина – виноробний край, де популяризується винний туризм. Воно все добре, але ми бажаємо продегустувати для того, щоб визначити, що ми будемо замовляти в ресторані, під що. Ну, це вже більш терпкіше, бо вони всі ординарні, тобто прості вина, не витривалі. О, ну, принаймні ті, що ми пробували. От це віно під м'ясо. Фестиваль віна, фестиваль виноробів. Організаторами цього заходу будуть винні рицарі і фахівці винороби. 6, 7, 8 та 9 березня 955 років буде мати берег у травні цього року. 24, 25, 26 травня відбуватиметься святкування Дня нашого міста. Знайомляться нашою культурою, нашим містом і зможуть взяти участь у наших заходах. Тому числі і 26 травня дуже цікава програма шоу «Стронгмен». Контингент туристів різновіковий, але домінує сімейний відпочинок. Географія відвідувачів, крім закарпатців, кияни, львів'яни, трохи менше з інших регіонів країни. А з-за кордону найбільше угорців. У меншій кількості – німці, поляки, чехи, вихідці з України, які виїхали в Ізраїль. Готель заповнений десь в несезон відсотків на 80 і 100% заповнений в сезон. Щомісяця від 2 до 3 тисяч гостей відвідують місто. У рік у середньому 250 000. Це дуже велика перспектива, але нам ще потрібні ресурси вкладувати, ми потрібні інфраструктуру будувати. Не у кожній оселі є
централізоване водопостачання, каналізація, і тому всі наші доходи будемо повертати у інфраструктуру нашого міста і будемо будувати так, щоб комфортно жилося і туристам, і мешканцям нашого міста. Також у планах упорядкувати парковки, щоб розвантажити центр міста. Ремонт доріг, освітлення вулиць тощо. Крім інфраструктури, є ще одна перешкода для розвитку туризму – кадровий голод. Адже кваліфіковані працівники вже давно за кордоном, а наявний склад не забезпечує відповідного рівня надання послуг в індустрії гостинності. Ми провели навчання екскурсоводів по Закарпатті. У нас було 25 чоловік, які закінчили. Тобто цього року вже буде мати більше екскурсоводів. І цього року плануємо зробити ще один навчання або вже двомовне навчання, щоб і на українській, і на угорській мові вони могли екскурсовувати. Перспектива Берегова за туризмом. Але за підтримки держави, яка повинна законодавчо врегулювати всі питання щодо оподаткування об'єктів, які займаються туристичною рекреаційною діяльністю, та приплідні співпраці місцевої влади, підприємців і мешканців, аби спільно просувати бренд міста.